Отож, у нас у гостях знову Єлизавета Кротик, і ми хочемо дізнатися, що зараз твориться на Миколаївщині, бо ми розуміємо, що минулий тиждень був доволі складний. Сьогодні 11 ракет прилетіло в обласний центр. Розкажи, що відбувається, що говорить місцева влада, як там все? Дійсно, 11 ракет сьогодні російські війська випустили по Миколаєву. Про це повідомив голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Зокрема, обстріляли Очаків, це місто в Миколаївській області. Там станом на зараз знаємо про трьох загиблих, сімох постраждалих. Серед травмованих, серед загиблих є, на жаль, і діти. Тобто ці ракети криваті, вони влучили прямо в житлові будинки. Дві з них там, здається, також прилетіло і в міський ринок, прилетіло і поруч з цим ринком в будинок культури. Тобто активно обстрілюються житлові будинки, так само і в самому місті, в Миколаєві постійно криваті ракети пролітають як і в житлові якісь квартали, так і в об'єкти цивільної інфраструктури. До прикладу, сьогодні прилетіло в міський стадіон. На щастя, в самому місті постраждалих немає. Прильоти були, як повідомляє нам військова комендатура міста, в воєнні такі частини, також, як я вже сказала, в цей стадіон міський. Ну, от, до прикладу, взяти напередодні також були обстріли крилатими ракетами, також прилітало і в ще один міський стадіон, прилітало і в житлові квартали, були і постраждалі, і загиблі, тому що зазвичай російські війська обстрілюють місто і область саме вранці, коли всі люди сплять, коли всі в своїх будинках, в своїх квартирах прилітає туди, в залежності, яку зброю вони використовують. Якщо це артилерія, то зазвичай її розташовують в Херсонській області, це в селах, які там на такому адміністративному кордоні з Миколаєвом, і долітає на околиці міста, долітає там такі ну, можна сказати, віддалені райони міста, це там Корабельний, Інгульський район. Це якщо говорити про наземну артилерію, там далекобійна артилерія, це саме там вони найчастіше використовують якісь РСЗО, смерчі, урагани або ж піони зараз, які почали використовувати. До прикладу, саме от десь півгодини назад були вибухи. Миколаївці повідомляли про ці вибухи, і за такою оперативною неофіційною інформацією знаємо, що прилетіло саме на околиці міста, в передмісті. Там сталася сильна пожежа. Бачила особисто, як пожежні машини туди прямували. Однак, ну, зараз про якусь офіційну інформацію говорити не можемо. Ну і також використовують активно от касетні ракети, касетні боєприпаси, крилаті ракети. Крилаті ракети до літають взагалі в різні райони міста, і найвіддаленіші, і в ближній, і в області. Ну і ми ж розуміємо, що після таких прильотів крилатих ракет дійсно, на жаль, найчастіше є жертви, тому що люди не встигають зреагувати, не встигають сховатися, тому що обстрілюють саме вранці місто, коли всі люди сплять, коли в своїх будинках. Я знаю, що мер міста повідомив, що порекомендував, скажімо так, людям все ж таки виїжджати з міста, але ж ми всі розуміємо, що люди навпаки повертаються з різних причин. Когось закінчились гроші, хтось вже не може жити за кордоном. Як миколаївці ставляться до того, що обстріли стали такими активнішими, що, ну, частішими, бо зараз прилітає, мабуть, каже, кожного дня, і не тільки РСЗО, а також і крилатими ракетами? Ну, от до цієї заяви мера міста Олександра Сінкевича була ще заява приблизно місяць тому, там, починаючи з 26 травня, коли почали використовувати ці далекобійні артилерійські системи «Піон», тоді військова комендатура рекомендувала також жителям з тих районів, куди найчастіше прилітає, це Корабельний, Інгульський, селище Полігон, Миколаївське, там, здається, також входив цей перелік, теж евакуюватися. І от зараз знову, коли почались такі масові обстріли саме крилатими ракетами, вже мерія міста, міська влада порекомендувала людям евакуюватися. Однак все одно в Миколаєві можна спостерігати таку тенденцію, що люди навпаки повертаються активно. Хтось скучив за своєю квартирою, хтось там на 2-3 дні забрати речі, у когось там господарство, якщо ми говоримо про житло.
кількості. Тобто, навпаки, хоч небезпека, вона дійсно зростає з кожним днем. Так, зараз. Хоч небезпека дійсно зростає з кожним днем, однак бачимо, що обстріли продовжуються і люди повертаються. Люди все одно, ми ж розуміємо, що люди виїжджають кудись, навіть якщо це з одного району в інший, або з одного з Миколаєва в інше місто, вони там довго не можуть жити, тому що найчастіше це там люди живуть в родичів, знайомих. І тому так, бачу, повертаються. Також часто спостерігаю, що от може лунати сигнал повітряної тривоги в місті, і люди ходять вулицями, скуповуються в магазин, люються парками. Тобто якогось такого інстинкту самозбереження, на жаль, немає, хоча він має випрацюватись вже за стільки часу. Тим паче ми бачимо, що дійсно з кожним днем російські війська все активніше обстрілюють місто, і це треба враховувати, думаючи, перш ніж повернутися в місто. А ти вела тему також маленьких селищ поблизу Миколаєва. Як зараз там становище? Можливо, люди виїхали, хоча б частина, можливо, залишилися вже менше людей. Як і що там зараз? От ми минулого разу спілкувалися, я теж була, повернулася з селища Луч, і от сьогодні теж там була. Можу сказати, що місяць, напевно, пройшов, ситуація жахлива. Там просто селище, от в порівнянні з тим, що я бачила місяць назад, його немає. Там немає жодного вцілілого будинку, жодного вцілілого. Воно все розбите. Людей там залишилося, сьогодні місцеві жителі казали, 47-50, десь так. І це ті, яким просто немає вже куди їхати, у них вже немає своєї квартири, це варто розуміти, вони живуть в підвалах, вони живуть в цих бомбосховищах, вони їх повністю облаштували. Я сьогодні мала змогу, показувала місцеві своє бомбосховище, там нічим не гірше, ніж якась квартира, але все одно люди живуть під постійними обстрілами. І от сьогодні також в селі Луч також лунали вибухи, але місцеві там живуть, так само і село село Шевченкове, це поблизу селища Луч, там взагалі через те, що постійно обстріли, стаються масові пожежі, це горять поля, горять зернові, через це вогонь переміщується на житлові будинки. Там є добровольчий батальйон, який постійно займається гасінням пожежі, однак виїздів вони мають на день там по 3-4, тому що стаються обстріли, зараз ще спекотно, вогонь розростається, переміщується на будинки, і ось ці хлопці, цей добровольчий батальйон, вони самостійно гасять ці пожежі, і не тільки в селі Шевченкове, а й Луч, Котляреве, і ті, що поблизу. Тобто, от, окрім обстрілів, є ще така проблема, як пожежі, і через спеку, і через обстріли також.